22 січня близько 17:00 на Хмельницький майдан Незалежності починають сходитися люди. Тут заплановано народне віче. Громада обурена смертями мітингувальників у Києві. Сюди ж приносять фото одного із загиблих на вулиці Грушевського – Сергія Нігояна. Активісти вшановують пам'ять загиблих хвилиною мовчання. Всі нормальні люди, всі українці повинні бути в Києві. Зараз ми закликаємо людей мобілізуватися. Дійсно, вже ми перейшли той Рубікон, і вже не час взагалі проводити якісь мітинги, виступати, говорити про щось. Час діяти, час їхати до Києва і захищати свою українську державу, захищати своїх матерів, захищати своїх дітей, захищати своє майбутнє. За словами депутата Хмельницької міської ради Надії Кнець, велика частина підприємців міста наразі знаходиться у Києві. Крім того, люди постійно виїжджають до столиці. Підприємці Хмельницького підтримують святу боротьбу за збереження України, за повалення цього бандитського режиму. Вони поїхали своїм ходом, своїми машинами. Сотні людей вже там знаходяться. У багатьох підприємців є діти, які студенти в Києві, які там працюють. Вони виходять всі разом з сім'ями на Майдан. Мітинг ще не встиг розпочатися, як із приміщення обласної адміністрації виходить група людей. Серед них заступник голови партії регіонів та заступник начальника обласного управління інфраструктури та туризму Петро Тарасюк. Зав'язується сутичка. Той застосовує газовий балончик. Регіонал зі своїми супроводжуючими змушені тікати. Правоохоронці вчасно відчиняють їм двері адмінбудівлі. Мітингувальників до переміщення не пускають. Активісти кажуть, представники партії регіонів спеціально прийшли на Майдан, аби спровокувати людей. Поки що обійшлося без крові тут з нас. Ми намагаємося стримати, але ви самі бачили, що тітушки так само з'явилися тут на чолі з балончиком сльозогінного газу, з кнутом, яким вони нас, українців, батягом, от ми забрали в них. Оцим вони йшли до нас на мітинг, до тих жінок і людей. Приблизно за 15 хвилин до адміністрації під'їжджає швидка допомога. Виявляється, медики потрібні Петру Тарасюку. У нього розбита голова. Людям, котрі отримали прочуханки разом із регіоналом, лікарі не знадобилися. Вийшов своїм помічником буквально з обласної державної адміністрації на площу і почали бігти. Звідти Євромайдан, саме вони мені в очі дали з газового балону. Кому вірите? Вам розбита голова, це вас вдарили, чи ви впали, чи як? Ні, вдарили кастетом, потім ще били ногами. Лікарі, закінчивши надавати першу допомогу, сіли у швидку та нібито поїхали. Проте за кілька хвилин автівка припаркувалася з іншої сторони будівлі. Мітингувальники заблокували її. Питання одне – чому не поїхали на станцію швидкої допомоги, а зупинилися позаду адміністрації? Медики одразу ж оголошують, що у них терміновий виклик. Чому він втік як остання криса, підла? І хай не бреше те, що його люди 5 годин травили газом, це він збирався народ травити і бити батогом. Наступного дня ситуацію прокоментував губернатор. Про події він начебто нічого не знає. Єдине, що йому розповіли, Тарасюк в реанімації. Я не знаю, бо я не був інцидентом. Є на то правоохоронні органи, які розслідують, є відповідні заяви, відкрито кримінальне провадження. Да. Малишів... Я знаю єдине, що його представник Євромайдану вдарив кастетом і вказав прізвище, яке розбив голову. Я знаю, що в нього є садинги під очима, я знаю, що він в реанімації. Люди вирішують йти колоною до обласного управління міліції. Більш ніж 500 зібралися під стінами управління. Мітингувальники вимагали зустрічі з начальником обласного управління міліції та відповіді на запитання, де наразі знаходиться підрозділ Хмельницького «Беркуту». Тут з'ясовується, що подільські беркутівці у Києві ще з 24 листопада. На якийсь ділянок – невідомо. Очільника обласної міліції пана Шутяка люди так і не дочекалися. Як зазначив його заступник Федір Данів, шеф готовий зустрітися із громадою у будь-який зручний для них час.